Мене звати Аня, і я рада вас бачити на своєму парфумерному каналі. Сьогодні буде таке коротке відео, в якому я хочу просто поділитися своїми враженнями від, на мій погляд, досить очікуваного і найновшого відповідного парфуму Maison Francis Kurkdjian. Отже, 1 вересня, здається, у них відбувся реліз новинки, і цей новий парфум називається 724 або 724. Цей парфум присвячують мегаполісам. І якщо ми подивимось рекламне відео, то там сам флакон 724 репрезентується як один з безлічих хмарочосів великого міста. Ми бачимо тут захід сонця, чи можливо навпаки, світанок. А отже, початок нового дня, якогось метушливого і сповненого справ. Також на офіційному сайті Maison Francis Kurkdjian описує цей аромат як уособлення енергії і такого шаленого пульсу сучасного мегаполісу. Життя, в якому вирує якраз от саме 7 днів на тиждень і 24 години на добу. Такий же рекламний опис є в них в цих таких книжечках, в яких знаходяться семпли ароматів. І тут же вони кажуть, що в парфумерній композиції цього аромату є бергамот з калабрії, кришталеві білоквіткові акорди і чуттєвий мускус. Насправді піраміда багатша, і тут також є солодкий такий духмяний горошок, квіти, альдегіди, сандалове дерево і багато мускусу. Зараз я розпилю цей аромат. Розпилю його собі на руку. Будемо. О. Відразу по розпиленню це дійсно цитрусові. І це не якісь кислі чи там гіркі цитруси, а от для мене вони такі солодкуваті. І також тут чимало альдегідів, як на мене. До речі, мені ось за своїм настроєм, за таким направленням цей новий парфум дещо нагадує один із парфумів Шанель, саме їхню п'ятірку і найлегшу версію, Шанель номер 5. Здається, вона називається Льо. От там теж такі альдегіди на мій ніс і цитрусові, якісь лимони, можливо, мандарини, щось таке. Так, ну і звичайно додається білоквітковий акорд і багато мускусу є в цьому ароматі. І якось на мій ніс теж тут є пудра, я не знаю чому. Насправді, от тут хочеться мені розповісти про от найтаке перше враження від цього парфуму. Отже, коли я отримала свою посилку, то, очевидно, в рамках рекламної кампанії папір, який огортав парфуми, був дуже якось щедро орошений ось цим новим 724. Так от, коли я відкрила цю коробку, то від цього паперу відразу якось розповсюдився такий дуже приємний і якийсь дуже пудровий, ніжний фльор. Мені він навіть чимось нагадав жіночий Аміріс MFK. От в мене було таке перше враження. Тобто мені він дуже сподобався. Звичайно, потрібно робити якби скидку на те, що на шкірі він може зовсім інакше розкриватися. І, мабуть, він все-таки на моїй шкірі розкривається інакше, але ось те перше враження було прям таке дуже приємне. Мені він дуже сподобався з того паперу, з тієї коробки, як він звучав.
Що ще можу сказати? Аромат 100% унісексовий. Я його бачу як на жінках, так і на чоловіках. Крім того, як мені здається, він абсолютно підійде для будь-якої вікової категорії. Особливо мені здається, що він через цю свою цитрусовість і білі квіти буде добре звучати влітку. Зараз осінь вже, ну, звичайно, взимку теж треба буде його тестувати. Оцей аромат, знаєте, якраз входить в ту категорію ароматів чистоти. Мабуть, це поєднання, знову ж таки, таких цитрусових свіжих нот разом з таким мускусом і білими квітами, воно дає ось це таке враження, що вдихаєш аромат якогось такого чистого випраного одягу або взагалі якогось, не знаю, якоїсь рідини для прання, ну щось таке. І дійсно виникають асоціації з якоюсь такою білою сорочкою, блузкою, з таким випрасованим комірцем, з якимсь бізнес-стилем в одязі. А ще, от мені здається, що це через альдегіди, в мене виникають також асоціації з випраною, такою свіжо випраною постільною білизною. Крім того, от в мене тут є такі свої дитячі спогади. Мені пригадується, коли в дитинстві мама взимку виносила на вулицю на мороз випрані там простирадла, наприклад. І потім, коли заносила їх додому, то вони такі, знаєте, були аж такі хрусткі, тверді, вони аж замерзали на морозі, і в теплі потім з'являвся оцей запах оцих чистих таких випраних, свіжих простирадл з такою морозністю. От мені чомусь здається, що це тут альдегіди так грають. Отже, знаєте, це такий цитрусовий, свіжий, мускусний і, як для мене, такий трохи все-таки пудровий аромат. Мені він чомусь запудрюється. От я так і уявляю собі ранок, світанок, можливо, ви встаєте, міцна кава, душ, щоб якось підбадьоритися, прокинутися, біла сорочка. Ви збираєтесь на роботу, в голові вже там вирують якісь шалені плани на день, там вже 100 думок про 1000 справ, які треба зробити. І от в такі моменти просто немає часу особливо задумуватися, а який же там парфум сьогодні вдягнути і так далі. І от саме тут ідеально підійде якраз ось ця новинка від Maison Francis Kurkdjian 724. Тому що це от дійсно аромат, який на щодень, в офіс, на роботу. Він дуже політкоректний. Він не шлейфить, до речі, він не шлейфовий, я в ньому цього не помітила. І тим не менше він досить стійкий, тобто його вам вистачить. Одночасно ви не будете на нього відволікатися постійно і також не будете заважати іншим, не задушити їх своїм ароматом. Чи я б його купила? Ну, не знаю, знаєте, в мене все-таки немає такого ефекту вау, можливо, через те, що багато хто з нас очікували повтору Бакари, якогось такого суперхіта, можливо, чогось такого незвичного, а тут досить зрозумілий аромат насправді. Отже, такі от були мої враження щодо 724, і мені дуже цікаво було б почути ваші враження від цього парфуму, якщо ви його вже тестували. Що він вам нагадав, які у вас асоціації і чи будете ви його купувати. Одним словом, поділіться, будь ласка, цим всім в коментарях. Поставте мені лайк, якщо відео сподобалося. І взагалі підписуйтеся на мій канал. Будемо тут розмовляти про парфуми. Всім бажаю гарного дня. На все добре!